Точку неповернення в будівництві Дніпропетровського метрополітену цьогоріч буде пройдено. Про це під час наради повідомив губернатор Олександр Вілкул. І підкреслив, головне завдання – забезпечити плацдармом для роботи підрядника. А далі залишається чекати остаточного рішення ЄБРР та Європейського інвестиційного банку щодо виділення кредитів, яке ухвалять наприкінці весни. 2012 год должен стать поворотным годом в строительстве Днепропетровского метрополитена, когда будет привлечено крупное финансирование, когда войдет мощный подрядчик, то есть когда мы пройдем точку невозврата. И будем четко понимать сроки, когда будут введены в эксплуатацию три станции метрополитена. Після повернення ми підготуємо ґрунтовний звіт, який представимо на Раді директорів Європейського інвестиційного банку. І сподіваємося, що ваш проєкт з будівництва метро буде профінансований спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку.